Загалом вдалося зібрати по всіх вузах, по всій цій мережі наші студентські, вдалося зібрати 10 тисяч радянських рублів. Це студенти прямо так отак свої. Ні, ну і студенти із батьків так само збирали, там знайомих збирали. Ну, 10 тисяч на той час це була сума. От. І от повний кейс, отакий дипломат, набити ці. От коли вийшли на 10 тисяч, то вирішили, що все, от достатньо, поїхали. От. А Коля з Полюхової, два Колі, Полічук і Полюхович, вони здавали останній іспит, власне, в день виїзду. От вони здавали іспит і прямо йшли на потяг от, з Драгоманами сюди от, на вокзал. І під час іспиту у Колі падає цей кейс. І відкривається посеред аудиторії. Ну, уявіть собі, екзамен в радянському вузі, відкривається кейс, а там отакі пачки грошей. От величезні. Ну, двох вночі отакі шари. Що це? Ну, і Коля вже чесно каже, а я оце, ви мені зараз залік ставите, я бігом на потяг їду до Вільнюса. І два викладачі переглядаються, мовчки, нічого не кажучи, дістають по 25 рублів, кладуть цей кейс. От, таким чином привезли 10 тисяч 50 рублів. Я ж як командир загону, я тоді мав честь вперше виступати власне на трибуні Сейма. Мені дали слово під час засідання Сейму, я тоді представляв, показав оці 10 тисяч рублів, які от привели 10 тисяч 50 рублів, оцю історію я вже розказував. От я показав тоді оцей кейс з 10 тисяч 50 рублів, показав прямо з трибуни литовського Сейма, розповів, що це ми їх привезли, а самі лишаємось тут на барикадах захищати.